Як коротульки розпочали вивчати математику? Пригадуєш Незнайка та його друзів? Жив у квітковому місті і Кмітливчик, який завжди швидко та без жодної помилки розв'язував математичні задачі. Кмітливчик любив математику. Він добре знав її. І коротульки поважали його за це. Вони розуміли, що математику має знати кожний. Адже той, хто не знає математики, не зможе навіть полічити, скільки рибок плаває в акваріумі.